А розкажіть, будь ласка, що тут, власне, у вас зараз тут відбувається, скажімо так, на вашій локації, біля вашого столу? У нас зараз тут станція «Згадай своє весілля». Подружні пари, ми запитуємо, задаємо їм стандартні запитання, які відбувалися на весіллі в них. Погода, коли було весілля, вони згадують, обмінюються почуттями своїми, за почуття питаємо, що відчував чоловік, коли бачив дружину вперше, що дружина відчувала, про подарунки, які особливі подарунки. Ну і люди зазвичай прокручують в голові цей такий важливий день і, ну, нам, мабуть, наповнюються спогадами. І для нас приємно, ми теж згадуємо своє весілля. От, і ми угощаємо після опитування смачним коровайом, як зазвичай на весіллі робиться. Сьогодні у нас відбувається фестиваль сім'ї, і ідея ця виникла вже досить давно, 5 років тому назад, коли ми з декількома людьми просто мали велике бажання зробити світле свято для нашого міста, для жителів нашого міста. Тому що сім'я, вона є дуже цінна, і дуже часто люди зосереджені на тих труднощах, там фінансові, економічні проблеми, там конфлікти, негаразди якісь подружньому житті. І нам просто хочеться трішечки, ну, змінити фокус і показати людям, що можливо дати їм декілька практичних речей, які вони можуть використовувати в своєму шлюбі, в своїх взаємовідносинах, в своїй сім'ї. І це допоможе їм, ну, власне, стати ближчими, стати трішечки, можливо, ближчими один до одного.